19 квітня, персики. Встиг, одне вікно було не дощове, обробив. Хорус плюс скор. Такий стан. Тобто маю 4 дерева. Ух, маю 4 дерева. 4 дерева маю. На кожному з них по 2 сорти привито. На цьому трошки більше. Тобто, взагалом десь порядка 10 сортів по персикам на 4 деревах. Такі. Інжирний донат. Цього року ще теж побачимо, то що він, ну, смачний, що тут сказати. За нього він смачний, але дуже-дуже він вибагливий. Кондор. Т-третій. Флемінг Ф'юрі, ПФ там два на одному. Такий стан. Red Heaven. Такий стан на 19 квітня. Чому так на що не прививав? Бо, як то кажуть, гуляє дерево. Тобто ранній персик півліта стоїть пустим. Через те на ранній попрививав пізні, і щоб на протязі сезону. Ну, є там якісь незручності по обробкам, але зважаючи, що нема місця. А хотілося більше якісь сортів мати. Ну так виходить. Ще раз. Персики станом на 19 квітня 2023 року.